Ні для кого не секрет, що обличчям кожного міста є вокзал. Це перше, що бачать туристи при в'їзді у населений пункт. І його вигляд є підґрунтям складеного враження. Питанням реконструкції будівлі і прилеглої території залізничної станції Виноградів-Закарпатський вже не перший рік переймається народний депутат України Владислав Поляк. Підіймає його на різних рівнях влади. За роки незалежності в приміщеннях вокзалу зробили лише 2 косметичні ремонти, а капітальне відновлення взагалі не проводилось. Після кількох звернень десятка робочих зустрічей політик все ж отримав зелене світло і поділився радісною новиною із краянами. Станцію відремонтують. Багато років будівля знаходиться у занедбаному стані. А позаяк вокзал повинен бути своєрідною візиткою міста, вважаю, що такий стан речей є неприпустимий. Радий, що наше місто стало одним з небагатьох на Закарпатті, де в 2021 році «Укрзалізниця» здійснюватиме реконструкцію місцевого вокзалу. Сьогодні ж, 24 березня, з робочим візитом до Виноградова завітав виконавчий директор регіональної філії «Львівська залізниця» Юрій Іщук, який разом із нардепом Владиславом Поляком, мером Виноградова Степаном Бочкаєм, головою Берегівської РДА Ігорем Бантюхом та головним інженером філії здійснили огляд будівлі станції перед початком ремонтних робіт. У 2021 році тут планується ремонт пасажирської будівлі. В цілому ж проєкт передбачає і реконструкцію прилеглої території, і вокзалу, товарної контори та пакгаузу. Це обличчя міста, обличчя громади, обличчя нашого Закарпаття, кожна залізнична станція, і туристи, і люди, які приїжджають поїздами, перше враження – про місто чи про той населений пункт іде від того, що бачить на залізничній станції. Варто зауважити, що поблизу споруди маємо Боржавську вузькоколійну залізницю, яка є певним чином нашою атракцією, яка є нашою родзинкою, не лише Виноградівщини, а Закарпаття, зокрема. Реалізація даного проєкту принесе лише розвиток місту Виноградів і десь популяризацію міста на міжнародному рівні. Відгукнувся у першу чергу народний депутат України. Він писав численні звернення, клопотання до «Укрзалізниці», до регіональної філії «Львівська залізниця». І тому десь маємо такі позитивні зрушення. Сьогодні я хочу подякувати керівництву «Укрзалізниці» за робочий візит до нашого міста та позитивний розгляд мого звернення щодо необхідності ремонту нашого вокзалу. Тож, вже зовсім скоро залізнична станція Виноградів-Закарпатський стане справжньою родзинкою міста. Його гордістю стане комфортним пунктом проїзду для подорожуючих та сприятиме розвитку туристичного потенціалу краю.